ознак мого характеру – це відсутність системного виховання в моїй долі. Мені здається, що я міг би зробити більше на цьому шляху, як і у сьогоднішній моїй діяльності мені хочеться зробити більше, ніж мені вдається. Дитинство, я думаю, як у більшості людей, в мене перш за все асоціюється з родиною, тобто з батьком, з матір'ю, з моїм молодшим братом, якого я пам'ятаю, який, на жаль, вже пішов в життя у грудні минулого року. Ну і батьки давно вже пішли. З районом Театральної площі, де ми жили на вулиці Шиллера, з Шиллер-парком, де ми дітьми бігали і гралися, з театром, куди ми лазили через вікна, коли приїжджала київська оперета на гастролі влітку, бо не було грошей на квитки. Ну, потім вже школа на вулиці колишньої Щорса, це спочатку 5-та, а потім 6-та школа. Це дитинство і близькі люди до того дитинства. А я пам'ятаю картинку, де мені, можливо, ще там 2 роки, як я сиджу на столі, і переді мною батько і мати, і вони мене годують кашею. Така це як фотографія, яка в мене залишилася досі. Пам'ятаю, коли народився брат, це було в 51-му році, бо там є такий єврейський звичай робити певний ритуал на 8-й день після народження. Брітміла називається. І я, як зараз це пам'ятаю, я в нашій квартирі, де я стояв, як люди, гості приходили. Це також дуже добре пам'ятаю. Пам'ятаю сусідів наших по цьому будинку Шиллера 3. Так що це все дуже теплі спогади, бо це дитинство, коли дитина ще майже бездумна, безпроблемна. І все навколо приносить тільки радість і щастя. Я втратив матір дуже рано. Мені було 6 років. Тому я не можу сказати, вона хворіла останні 2 роки. І я не можу сказати, що вона відіграла велику роль в моєму вихованні. Але згадка про неї залишилася дуже тепло. А потім мій батько через декілька років оженився. І у нас ще була сестра спільна. І я пам'ятаю дуже добре другу матір свою. Але вона багато працювала дуже і також майже не впливала на моє виховання. Батько був багато у повідрядженнях, бо треба було працювати, все ж таки 3 дітей. Потім він захворів, це були ще 50-ті роки. І останні роки з ним було вже важко спілкуватися за його хвороби. Таким чином, я можу сказати, що одна з ознак мого характеру – це відсутність системного виховання в моїй долі. Ну, як багато хлопчиків того часу, я мріяв спочатку бути моряком, потім космонавтом, бо я захоплювався фізикою, математикою, космосом, астрономією. Мрія стати моряком здійснилася, бо я вже після університету служив в воєнно-морському флоті. А космонавтом так і не став. Не знаю, на добре це чи не погано. Хотів стати фізиком, але ця мрія частково збулася, бо я і досі інколи приймаю участь в якихось проєктах з фізики. Але мене з студентських років захопила інша діяльність, це дисидентська діяльність в ті часи совєтські. І я повністю присвятив себе громадському сектору. Тобто я був один з тих, хто починав працювати в громадянському суспільстві, як воно зараз називається, тоді воно так не називалося. Ну ось те, що я казав про впертість свою в дитинстві і про відсутність системного виховання, я думаю, це дуже важливі чинники, які вплинули на формування саме дисидентського аспекту цього характеру.
Дуже рано я почав читати сам видав, якщо ви знаєте, що це таке. Це, я пам'ятаю, перша книжка сам видав у мене з'явилася, я ще був школярем в 9 класі. Це був Борис Пастернак, доктор Живаго, за який він потім отримав Нобелівську премію. Не тільки за це, за свою літературну діяльність, але вона була дуже нашуміла. Вона вийшла, здається, в 56-му році, але за кордоном. Вона в совєтські часи була заборонена. І ось вона в мене попала, і це дуже вразило мене, що є якась паралельна реальність, яка більш правдива, ніж те, що тобі дають у школі, ніж те, що ти бачиш по телебаченню, ніж те, що читаєш в газетах. І це потім дуже на мене вплинуло. Я почав цікавитися сам видавом і знаходив його будь-де, і в Чернівцях мені привозили мої однокласники, які вчилися потім в різних містах колишнього Совєтського Союзу. Вони привозили, мої друзі привозили з Києва, з Москви. І це якраз ця ось паралельна, але правдива реальність створила мене як вже дорослу людину. Крім того, я був знайомий в Чернівцях з тими прошарками населення, які вже відійшли. Це була така німецькомовна єврейська інтелігенція, їх дуже мало залишилося, такі буковинці корені, яких після війни вже майже не залишилося. Але мені повезло те, що я зустрівся з ними у своєму житті, коли якраз формувався мій у юнацтві мій характер, і вони дуже вплинули на моє таке гуманітарне становлення. Бо в школі мені цікавила тільки фізика і математика. А ось завдяки їхньому впливу я почав цікавитися і поезією, і літературою, і мистецтвом. І я дуже вдячний цим людям за те, що вони для мене зробили. Ви знаєте, тоді всі вважали, що це неправильне русло. Тепер вже з такої відстані далекої у десятиріччя, декілька десятиріч, можна вважати, що правильно. А тоді мало хто вважав це правильним. Бо це був протест проти існуючого стану, проти домінуючої ідеології, проти політики тоді партії, уряду совєтського, проти дій КДБ і інших репресивних органів. І це було дуже непросте життя, але воно було моє. І це дуже важливо. Я жив своїм життям. Це спричиняло, звичайно, певні проблеми, і інколи досить серйозні, бо мені я відсидів 6 років загалом у в'язницях і таборах совєтських. Ще рік потім, хоч була вже перебудова, сидів тут в Чернівцях під наглядом адміністративним. Але коли ти робиш щось своє, і це твій шлях, то тобі це не важко. І це був мій шлях. Звичайно, я боюся зашкодити близьким собі людям. Це дуже тяжко відчувати, що коли ти робиш свою власну справу, і вона нібито дуже гідна справа і потрібна, але твоя діяльність приносить біль, тривоги твоїм близьким людям, твоїм батькам, твоїй дружині, твоєму сину, якого ти не встигаєш виховувати, бо тебе забирають від нього. Це, я думаю, найтяжче для тих, хто іде таким дисидентським шляхом. Як найменше, для мене це так. Ми вчилися разом в університеті Чернівецькому. Я на фізиці, вона на оптиці. Вона була молодша мене на 3 роки. Але я раніше познайомився з її старшим братом, тому це такі перехрестя зв'язків, мій зв'язок з її старшим братом, з яким я познайомився. Здається, я був тоді на 2-му курсі, це 65-й рік, а потім із нею, коли вона поступила до університету. Так що це, я думаю, саме університет нас звів. І близьких поглядів. Вона повністю поділяла мої погляди і моральну мою позицію, бо вона була вихована у такому ж дусі. Я думаю, що коли приходить такий стан, твоє життя повністю зосереджується на тій другій людині. І тобі хочеться все робити для того, щоб ця людина, жінка, почувала себе
комфортно, щоб вона була щаслива, щоб їй було легше жити. Тобто ти береш на себе якісь тягарі, які полегшують їй потім життя. Для мене це саме те, це в цьому полягає кохання. Робити добре, комфортно, красиво і щасливо тій людині, з яким ти пов'язаний коханням. Це був 71-й рік. Я сидів на дереві напроти вікна пологовий будинок на центральній, на головній вулиці. Вона тоді не називалася головною. І щось намагався розгледіти в операційній. І коли нарешті висунулася з вікна якась медсестра, це був травень місяць 71-го року, і почала і сказала, що у вас народився син, але для мене це було тоді другорядне, я запитав, а як себе почуває дружина моя? Звичайно, запам'ятав. Це такі речі запам'ятовуються на все життя. Все ж таки, до 7 років мого сина я був поруч з ним і намагався йому щось передати, такі якісь чоловічі риси. Я його вчив кататися на лижах, я його тягав з собою в гори, я його вчив щось майструвати руками. Він досі чудово, набагато краще мене, він працює руками, може щось майструвати. Так що щось вдалося. А потім мене забрали від родини, коли я сів у в'язницю, йому було 7 років. І потім вже мені не вдавалося так багато йому приділяти уваги, навіть тої, яка була перед його 7 роками. Друзі грають дуже важливу роль. У мене нема нових друзів. У мене друзі, якими ми разом вже більше 50 років. Є деякі мої однокласники, з якими я досі зустрічаюся з задоволенням, бо ми збираємося нашим класом. Більшість з них живе в Ізраїлі. Я туди їжджу кожні 5 років, саме на зустрічі з моїми однокласниками. І до останнього разу привозив туди нашу класну керівницю Зою Яківну Бабенко, яку ми всі дуже любили, яка дуже вплинула на наше становлення у школі. І я дуже добре відношусь до своїх друзів. Вони тепер живуть вже не завжди поруч зі мною. Але друзі – це ти, з ким ти проходиш більшу частину свого життя, з якими ти проводиш не тільки радісні якісь моменти, але й тяжкі, з якими ти разом, на жаль, ховаєш їх батьків, і це частина твого життя. Коли ти дружиш не тільки з однією людиною, а з усіма генераціями цієї родини, з її батьками, з його потім з майбутніми дітьми. І інколи буває так, що ти дружиш з трьома або навіть чотирма генераціями цієї родини. І це є дружба. І таких друзів в мене небагато, але вони залишилися. Я з ними з задоволенням спілкуюсь. На жаль, це вдається не так часто, бо вони вже живуть не в Чернівцях. Так? І я намагаюся з ними зустрічатися і досі. І одного ви, мабуть, знаєте, це найкращий вчитель України 2017 року, Пауль Францевич Пшенічка. Ми з ним з 65-го року дружимо, вчилися в одній групі. Але ось, наприклад, Пауль Пшенічка якраз та людина, яка була містком моїм до тих людей, про яких говорив, про німецькомовну єврейську інтелігенцію. Ось. Я пам'ятаю деякі епізоди, я не думаю, що йому треба розповідати, якісь анекдоти того часу, бо він дуже такий гострий на розум, Пауль Пшенічка. І для мене дуже важливо було завжди бути поруч з ним в ті роки, в студентські роки. Був ще один друг з нами, Славко Шинкаренко, він зараз живе в Ізраїлі. Він став потім психологом дуже хорошим, і він вплинув на наші певні рішення по вибору свого шляху в життя. Кумедні, пам'ятаю, коли у Славки Шинкаренко, він перший з нас, що женився, студентські роки, коли в нього народилася дитина, син перший, він зараз також живе в Ізраїлі. Ми лазили через якісь паркани рвати квіти для того, щоб подарувати його дружині Соні.
я був якраз, я сидів тут під адміністративним наглядом після того, як звільнився з ув'язнення, і був залучений до побуду до розбудови спочатку Чернівецького відділення Народного руху України. Я виступав на установчих зборах тут, потім до Народного руху всієї України. І тоді розпочалося відбудування і єврейського національного культурного життя, в якому я приймав дуже активну участь. Ми створили тут Чернівцях у 88-му році. Ми з моїми колегами, з друзями створили першу в Україні єврейську організацію громадську. І це також відноситься до початку незалежності України. І, звичайно, 91-й рік і набуття незалежності. Багато з моїх друзів-дисидентів були тоді в Верховній Раді депутатами парламенту. Я пам'ятаю, як ми з ними спілкувалися, як я приходив під парламент. Я не можу сказати, що у мене були якісь такі стереотипні почуття, як у багатьох. Бо я приймав участь у цій боротьбі за Україну. Я був членом Української гельсінської групи 78-го року. Я пройшов ті в'язниці, табори. Тобто я відчував те, що відчували мої побратими-дисиденти. Щось нарешті ми дожили до того часу, про що ми навіть не мріяли. Якщо вам хтось скаже, там, з дисидентів 70-х, 80-х років, що він знав точно, що наприкінці 80-х Совєтський Союз розвалиться, не вірте йому. Ми йшли своїм шляхом, але ми не відчували, що ми вже близько до його завершення. І, до речі, я і зараз не відчуваю, що ми близькі до завершення цього шляху незалежності України. Бо формальна незалежність така, чисто технічна, яку ми набули в 91-му році, це як фундамент будинку. Ти його побудував, але це ще не будинок. От тільки потім починається будівництво. І для того, щоб країна стала сильною, і економічно сильною, і культурно сильною, в дипломатичному стані сильною, головне в воєнному аспекті сильною, для цього потрібні десятиріччя. І тільки потім вона стає справжньо незалежною. Ми досі йдемо цим шляхом, незважаючи на ці вже 28 років від моменту такої формальної незалежності. І мені здавалося, що я завжди відчував цю тяглість, і що це треба буде ще попереду багато десятиріч пройти до повної незалежності. Ну, я такий скептичний, скептична людина, і в мене немає такого відчуття, що все, вже все зроблено, все отримано, і можна заспокоїтися. Правда, це є правда. Є моє відчуття, я людина сформована завдяки людям, які мене оточували, завдяки літературі, яку я прочитав, завдяки своїм зустрічам з війну. Я сформувався, і в мене своє відчуття правди. Звичайно, воно досить суб'єктивне, але це моє відчуття. Як я кажу, що я можу собі дозволити в моєму віці вже бути суб'єктивним, а не завжди дуже об'єктивним. Є країна, яка мені дуже дорога, це Україна. Для мене також дуже дорогий Ізраїль, бо в мене там частина родини моя живе там. Я кажу, що я маю право до цих двох країн бути суб'єктивним. Тобто налаштований на дуже позитивне сприйняття цих країн. І я не завжди, можливо, можу бути об'єктивним, але я цього не жалію. І це є відчуття правди. Це твоя правда. Ти заради неї можеш піти на будь-які випробування, на будь-які тортури. І ти, якщо твоє життя відповідає твоїй правді, значить, я думаю, ти нормальна людина. На мене колись вправила дуже враження фраза одна, яку я прочитав, вона з автора, здається, 19-го сторіччя, з японського автора одного. Не пам'ятаю вже прізвище. Перекладається вона так, українською мовою. Сказали мені, що ця дорога веде до океану смерті. І я на півдорозі повернув назад. З тих пір тягнуться переді мною криві окольні шляхи. От мені здається, це і є сенс життя – іти своїм шляхом. І не боятися тих труднощів, які на цьому шляху зустрічаються. Якщо навіть цей шлях непростий,
і збоку здається, що він тяжкий, якщо він навіть приводить тебе до смерті, як привів Василя Стуса до смерті і інших наших побратимів, які загинули у місцях тих позбавлення волі, це все одно твій шлях. І сенс людини, основний сенс її життя – це реалізувати себе як особистість, а не займатися тільки цінностями виживання. Бо найвищі цінності людей – це цінності самореалізації. Ти реалізував себе те, що в тебе вклав Бог і твої батьки, ти в собі це реалізував протягом твого життя, значить, це добре.